Будь-який бізнес має етапність. Дохід – це завжди індикатор. Індикатор того, чи правильно ти займаєшся своєю справою. Був у нас період, коли ми не давали собі відпочити, то могли ночувати на роботі. В плані якості нас важко догнати. Ми допомагаємо бізнесам, підживлюємо їх, підвищуємо їхню впізнаваність. На нас відповідальність за імідж брендів, які розміщуються в нас. Мені важливо, щоб було спокійно. Якщо я не буду жити цією справою, то і справа не буде жити. Вітаю на 12-му каналі. Ви дивитесь програму «Бізнес-бранч». Я її ведуча Луїза Кримова. Зазвичай розповідаємо історії про успішних та провідних людей в Волині. А саме сьогодні ми поспілкуємось із Іриною Леван. Мега рада бачити. Взаємно. Ми сьогодні спілкуємося на «ти», без ніяких бар'єрів. Так. Загалом представлю спершу, звісно ж, Ірина Леван – засновниця, головна редакторка глянцевого видання Space Magazine, також онлайн-видання, маркетингової агенції та віднедавна засновниця бренду текстилю. Ми обов'язково поговоримо про всі ці напрямки по черзі, але спершу, звісно ж, я хочу поговорити, скажімо так, про основну та найбільшу дитину. Це, звісно ж, глянець Space. Взагалі, зараз він вважається номер один в Західному регіоні. Ви співпрацюєте з провідними бізнесами, брендами різних областей, вже не лише Волині. І, власне, свій імідж, свою рекламу вам довіряють люди з різних куточків України, тобто глянець впливає на їхнє життя. То як Space спершу вплинув уже на життя Ірини Левен? Ось це цікаво. Ну, зрозуміло, що зараз я вже не уявляю свого життя без видання, власне, без комунікацій, телефонних розмов, зйомок і так далі. Колись, коли ми тільки починали, це там близько 7-8 років тому, для нас все було це нове. Ми не мали таку високу впізнаваність, як зараз. Нам потрібно було доводити людям, що ми чогось варті, що ми щось вміємо, і що ми, власне, несемо відповідальність за якийсь результат. Тоді не йшла мова про якийсь графік, тому що ми на роботі проводили дуже багато часу. Ми навіть не слідкували за цим часом, могли ночувати на роботі або ж їхати пізно ввечері і повертатись вранці. Тому що тоді я розуміла, що повинна бути систематичність. Люди звикають до того, що видання виходить щомісяця, якийсь конкретний день. І ми, власне, прагнули до того, щоб підтримувати цей графік. Ви заснували все-таки глянець, цю ідею реалізували спільно із чоловіком. Зазвичай, коли лунають такі фрази про те, що сім'я разом у бізнесі, так, в будь-якій, в принципі, справі, чи не набридає чоловік із жінкою один одному вдома та на роботі? Що стосується безпосередньо роботи, то на початкових етапах ми якось вели розмови про те, що кожен з нас несе відповідальність за якусь сферу. І результат залежить саме від когось конкретного з нас. Ми тоді проводили багато часу разом, 24/7 – це точно, але це більше допомагало, чим заважало, оскільки в нас була якась спільна ціль, до якої ми йшли. Вже зараз ми бачимось вранці, коли їдемо на роботу, на студію безпосередньо розходимося по різних приміщеннях, комунікуємо переважно в месенджерах і бачимось вже ввечері, коли сідаємо в машину і питаємо один одного, як справи і як пройшов день. Ми на зйомках можемо бачити, коли це заплановано щось для видання, обкладинка або ж якась внутрішня зйомка. А так ми зазвичай проводимо час окремо на роботі. Взагалі робота дуже творча, цікава і, звісно ж, не так, як, знову ж таки, більшість може думати, що це дуже легко і просто, як це вже в кінцевому результаті гарно виглядає на обкладинці, ну і всередині, так, у самому глянці, ну або ж на сайті. Я все-таки хотіла би, от таке запитання в мене народжується, чи часто чуєш такі думки, що, типу, це дуже просто зі сторони? Ну, ми чуємо часом таке, тому що кінцевий результат – дуже гарна картинка. І людям здається, що, наприклад, зйомка – це дуже просто. Ніхто не задумується над тим, що продумана кожна деталь, затверджена окремо ідея. Ми продумуємо мейк, зачіски, образ, комунікуємо постійно з людиною, яка може навіть переживати дуже перед зйомкою, ми її заспокоюємо. Безпосередньо процес зйомки та затвердження потім матеріалів. Тобто це все велика робота. Але, ну, звичайно, ми не рятуємо життя людей і не лікуємо їх. Хоча, ну, в якійсь мірі, звичайно, ми допомагаємо бізнесам, підживлюємо їх, підвищуємо їхню впізнаваність і так далі. Тому
крім об'єму роботи безпосередньо фізичної чи розумової, на нас відповідальність за імідж брендів, які розміщуються у нас. Загалом, трішки про що, чим саме займається чоловік, ну, типу, про ваші обов'язки хочеться теж, щоб глядачі більше почули. Все ж таки, які процеси без вас? Ну, ніяк. А що, наприклад, можете відпустити? Ну, зараз на даному етапі зйомків журнал проводить тільки Юра. Незважаючи на те, що в нього є, крім цього, дуже великий перелік зйомок комерційних чи там особистих, але обкладинки ми поки не довіряли ще більше нікому. Ну, бо тут я можу бути впевнена за результат, і ми точно можемо з ним домовитись за якусь класну спільну ідею, яка там позитивно вплине на розвиток нашого бренду чи бренду, власне, який розміщений на обкладинці. Що стосується наповнення, зрозуміло, що є люди, які над цим працюють, я їм безмірно вдячна за їхню роботу, за їхні знання, але я намагаюся все-таки вникати завжди в те, що буде в журналі. Ми завжди затверджуємо ці теми наперед, для того, щоб інформація була цікава, для того, щоб вона була якісна. Зазвичай я з командою відповідаю за ідею зйомок, за комунікацію безпосередньо з клієнтом, за домовленості, коли, як, яким чином це проходить, хто займається мейком чи стилізацією зйомки. Юра безпосередньо вже виконує роботу на зйомці, тобто він її проводить, комунікує вже з клієнтом на зйомці безпосередньо. Але все ж таки, от просто прийти, проконтролювати, це не про Ірину Леван. Ну ні, тому що мені здається, якщо я не буду жити цією справою, то і справа не буде жити. Я думаю, що я повинна вникати в кожен етап, який відбувається в нас на офісі. Тому що мені і цікаво це. Я не можу сказати, що я роблю це через силу чи не хотіла б це робити. Звичайно, мені це цікаво, це моє життя. Вже дуже багато років. Цікаво, з якими труднощами, можливо, якоюсь недовірою чи скептицизмом ви стикалися з чоловіком спершу? От коли все тільки починалося, хочу, аби ти пригадала ці дні. Ми нещодавно з Юрою обговорювали це запитання в плані, які ми тоді ставили цілі і про що ми тоді думали. І ми не пам'ятаємо з ним, щоб наша ціль була заробляння грошей. Тобто у нас був ентузіазм, у нас була якась ціль, що ми хочемо досягти рівня всеукраїнських глянців, які впізнавані, яким довіряють. Про те, щоб заробляти відразу, ну, ми точно про це не говорили. Ми мали тоді таку можливість дати бізнесу час розвиватися. Оскільки Юра мав паралельно ще дуже багато зйомок, і ми, власне, жили за кошти ті, які він заробляв на цьому. Тому в журнала був такий бонус. Він міг собі розвиватись, не дуже поспішаючи, ми обдумували якісь кроки, як краще зробити. Ми навчались для того, щоб він ставав ще кращим і розвивалися в цьому напрямку. Загалом, розумію, скільки сил було тоді укладено, потрачено, так? Можливо, десь і собі недостатньо приділяли чи дозволяли десь поїхати лишній раз. Зараз не шкодуєте про це? Якби результат був інший, то, можливо, б я б шкодувала. Ну, насправді, був у нас період, коли ми не давали собі відпочити, коли ми працювали без відпусток, там могли на вихідні десь виїхати. Ну, але ми прекрасно розуміли, для чого ми це робимо. Крім того, у нас ще паралельно були інші справи, які ми виконували, власне, в рекламному агентстві, тому нам просто не було часу. За освітою ти маркетолог. Так. Цікаво, наскільки... На який, скажімо так, великий відсоток, я думаю, що він вагомий, це повпливало все-таки зараз на розвиток спейсу? Ну, я не можу сказати, що вища освіта в плані маркетингу дала мені якісь знання, якими я користуюсь досі, чи допомагають мені розвиватись. Це все-таки базові знання. І все-таки, якщо подумати, кожен підприємець, який починає власну справу, він вже маркетолог, оскільки він зміг виявити потребу клієнта, створити продукт, який задовільнить цю потребу, який буде користуватись популярністю. Тому, скоріше, допомагають якісь внутрішні відчуття і інтуїція розвивати це все. Зрозуміло, що я навчаюсь і далі зараз. Світ дуже швидко міняється, і дуже швидко міняються потреби людей і їхні інтереси. Ми повинні розуміти це, аналізувати і задовільняти ці потреби.
Я люблю навчатись. Коли я проходжу курси і розумію, що це може бути корисно команді, я ділюсь тоді цими матеріалами з ними, обговорюю, і ми тоді вже створюємо для себе якісь нові цілі і якісь стратегії досягнення цих цілей, власне. Що стосується маркетингу, це допомогло мені на початкових етапах зрозуміти, що будь-який бізнес має етапність. І є якась період його розвитку. Я повинна на це зважати і не вимагати від бізнесу більше, чи він мені може дати. Тобто важливо в цій справі підходити до цього спокійно і розважливо, мені здається, не робити якихось різких рухів. Хочу поговорити також про команду. Що не менш важливо, вона повинна бути креативна, сучасна, розумітися в рекламі. І думаю, що в багатьох аспектах, а особливо у спілкуванні з людьми. Тому що вони у вас непрості і до них теж потрібно знаходити свій підхід. Як працюєш з командою? Які взагалі у вас взаємини між собою? Мені відверто здається, що нам з людьми пощастило, з тими, з ким ми працюємо. Вони поділяють наші цінності, вони розуміють наші цілі і допомагають їх досягати. Вони діляться зі мною якимись своїми знаннями чи ідеями. Я завжди йду на зустріч і завжди ми пробуємо втілити в життя те, що вони хочуть. Мені здається, що в роботі команди важливо взаєморозуміння, відповідальність і чесність. Якщо ці фактори присутні, то будь-яку проблему можна вирішити. І будь-які найзаповітніші мрії можна втілити в життя. Взагалі на офісі тебе не бояться? Можу просити про виконання вчасно певних завдань. Я можу зрозуміти, війти в ситуацію кожної людини. І сподіваюся, що я це отримую, власне, від людей, з якими працюю. Тому що періоди в житті бувають різні, періоди в бізнесі бувають різні. Тут важливо об'єднатися спільною ідеєю і довірою. Більше ти лояльна, справедлива, чи десь можеш і крикнути, коли потрібно? Ні, ніколи. Мені здається, що за все існування студії я не пам'ятаю, щоб я підвищувала на когось голос. Мені важливо, щоб було спокійно. Спокійно вдома, спокійно в стосунках чи спокійно на студії. Ми притримуємося цього. Люди, які приходять до нас на студію на зйомку, завжди це зазначають. Вони кажуть, що в нас домашня атмосфера, що в нас дуже приємно і спокійно. Це те, за що ми боролися. Чому взагалі запитую більше про твій характер і так далі? Тому що знаю, є такі думки, ніби спершу Ірину Леван, ті люди, які не знають особисто, вони чомусь бояться. Як думаєш, що, власне, могло повпливати, можливо, на такі якісь думки, закиди? Якщо людина вперше приїжджає до нас на студію і безпосередньо відразу на зйомку, і я з нею не спілкуюсь до цього часу, можливо, вона може так про мене подумати. Але насправді під час зйомки я зосереджена, і я намагаюсь завжди бути спокійною і впевненою. Оскільки я розумію, що в людини присутні якісь страхи, які важко побороти, стоячи перед камерою, коли за камерою стоїть велика кількість людей, і всі на тебе дивляться і чекають від тебе якийсь результат. Сказати, що я буваю зла, мабуть, це в якихось дуже крайніх випадках. Мене дуже важко вивести з рівноваги насправді. Ми вже зачепили тему зйомок, обкладинки. Це дуже цікава дійсно тема, тому що взагалі в чому унікальність? Ви багатьом людям, які навіть раніше не мали, можливо, дотичності до будь-якої фотографії, відчути цим людям можливість себе не те, що в ролі моделі, а дійсно бути у всіх найпопулярніших куточках нашого міста і не тільки. Тобто для людини це не лише вийти з зони комфорту, а відчути себе, в якійсь певній мірі вже публічною особою. Яку роботу, я собі вже уявляю, звісно, ви проводите із бізнесменами і не тільки, і бізнесвумен, а можливо навіть і з людьми з інших сфер. Що за цим все-таки стоїть? Як це відбувається всередині? Проводимо будь-яку роботу, що стосується розміщення, власне, в Space Magazine, ми
пояснюємо людям, що це не вплине якимось чином відразу на ваш прибуток чи на кількість ваших продажів. Ми іміджовими видання, ми впливаємо на те, щоб вас впізнавали, вам довіряли. Тобто ви за допомогою нас можете транслювати свої цінності, ви можете розповідати про те, як ви розвиваєтесь, чи що ви плануєте, чи в чому ваші конкретні переваги. Що стосується безпосередньо зйомки на обкладинку, мені здається, що це найкращий спосіб заявити про себе гучно, заявити продумано до дрібниць. Можна, звичайно, знайти інші шляхи, але коли ти проводиш роботу до зйомки, коли ви обдумуєте ідею, клієнт має можливість сам для себе визначитись, хто він і які він хоче бути. Ми втілюємо ці їхні мрії, ці їхні бажання в життя. Коли ми працюємо вже не вперше, то тоді я дозволяю собі запропонувати, наприклад, можливо, проекспериментувати чи спробувати себе в якійсь іншій ролі. Мені приємно, що часом погоджується і завжди результат виходить у нас класний. Тут потрібно перед тим, як іти на обкладинку в Space Magazine, потрібно для себе вирішити, для чого це вам. А ми тоді вже допоможемо з реалізацією. Ну і розкрити власну особистість. Ну так. Знаю, що з багатьма уже навіть клієнтами ви працюєте неодноразово. Тобто повертаються, хочуть рекламу ще, продовжують співпрацю, думаю, що не може не тішити. Але власне, як ти вважаєш, що саме от слугує цим таким магнітом, щоб люди реально поверталися? Результат, в першу чергу, я думаю, їх задовільняє. Тобто вони розуміють, що вони можуть нам довіритись. Вони можуть довірити нам якісь свої таємниці, що стосуються відкриття нових бізнесів, і ми тоді готуємося до цього разом. Повертаються вже потім за популяризацію, власне, цієї справи. Мені здається, що ті клієнти, які з нами роками, вони просто розуміють, що так комфортно в співпраці, як з нами, не буде ні з ким іншим. Зараз ера економіки вражень. Людина не хоче отримувати просто продукт чи послугу. Особливо потрібно постаратись над тим, щоб в людини залишився приємний післясмак. Щоб вона проходила кілька етапів зустрічі з вашим товаром чи з вашою послугою, їй хотілося повертатись, їй хотілося з вами комунікувати знову. І, власне, ми над обкладинкою таким чином працюємо, щоб людина працювала з нами над створенням обкладинки і відчувала певні емоції позитивні. Потім буде наступний етап, коли вже цю обкладинку бачать в соцмережах і її надсилають, в неї це нові емоції. І їй приємно від цього, що її бачить така кількість людей. Потім, звичайно, наступний етап – це коли обкладинка, журнал безпосередньо роздрукований, і він лежить у всіх популярних закладах, і люди фотографуються з цим журналом. І тоді людина розуміє, що, мабуть, її ціль досягнута. І це все пройшло для неї дуже просто, дуже легко, в комунікації приємній з нами. І ще ми зараз часто працюємо над тим, щоб журнал потрапляв до рук інфлюенсерів, мільйонників в Україні, і тоді нашу обкладинку, наше видання «Людину на обкладинці» побачать мільйони українців. З багатьма клієнтами ви також навіть і дружите. Тобто ця співпраця, вона трішки переростає і набуває такого зовсім іншого забарвлення, скажімо так. Як це вдається зробити? Ну, насправді, з графіками дуже важко виділити час на дружбу. Я не думаю, що це не тільки у нас так, це в багатьох. Але дружити треба з тими людьми, які мають з тобою спільні цінності життєві, спільні цінності в бізнесі, спільні цінності сімейні, наприклад. З такими людьми приємно проводити свій час. І, ну, і класно, що справа мого життя дала мені можливість ще знайти друзів, наприклад. Чи взагалі з кимось конкуруєте? І чи потрібна дійсно ось ця конкуренція? Мені здається, що зараз, крім Space Magazine, якісного матеріалу з місяця в місяць не дає ніяке більше видання у Луцьку. Наші обкладинки точно дивують з місяця в місяць. Ми працюємо над контентом так, як не працює ніхто.
ми працюємо над контентом і працюємо, власне, над рекламними публікаціями. Нам важливо, щоб наш читач мав можливість почерпнути для себе потрібну інформацію з нашого видання, а не просто переглянув каталог реклами. Реально це велика глобальна робота. Ми, як ніхто, працюємо над сервісом, коли клієнт спілкується з нами чи приходить безпосередньо до нас на студію. Ми шукаємо точки контакту з нашим потенційним читачем чи з нашим рекламодавцем. Ми активно ведемо соцмережі для того, щоб завжди тримати руку на пульсі, розуміти, що подобається нашому читачу, що не подобається. Ми комунікуємо з ним через сторіс, коли робимо опитування, коли робимо публікації і можемо аналізувати про те, що читають люди, а що не читають. Тому насправді, об'єктивно, мені здається, що в плані якості нас важко догнати. Повернуся ще також до теми. Все-таки за освітою ти маркетолог, і думаю, це могло вплинути теж на відкриття маркетингової агенції. Чи так це? І взагалі трішки більше хочеться почути про неї, чим саме вона займається. Ми, коли почали працювати над журналом і готуючи рекламні якісь публікації, власне, видання, клієнт запитував у нас, чи ми можемо ще додатково щось йому зробити. Можливо, з поліграфією, можливо, допомогти з брендуванням. Були якісь базові навички. Ми працювали з людьми, які мали знання в плані маркетингу і дизайну. Ми почали це робити. І, тобто цей бізнес створився ніби сам по собі, просто з потреби. Ми не розвивали його так активно, як розвивали журнал, і не працювали над агентством так активно. Ми виконували просто поставлені нам задачі. Я паралельно могла консультувати з питань маркетингу якихось клієнтів, якщо вони в мене запитували. Ми займалися фотозйомкою, відеозйомкою, брендингом. Ми допомагали з поліграфією, з дизайном нашим клієнтам. І зараз, насправді, я відчула вже сили для того, щоб зробити якийсь значний крок вперед. І оцей рік ми для себе поставили роком розвитку активної агенції. Ми зараз в процесі підписання договорів з класними брендами всеукраїнськими. Я думаю, що це нам теж допоможе в розвитку. Ми зможемо показати те, що ми вміємо і що ми можемо, власне. Якщо ще теж оцінювати якість онлайн-видання, взагалі, от за якими критеріями цікаво оцінюється там успішність, до прикладу, так? І що все-таки от зараз цікаво, як люди реагують? Більше на друковане видання чи, можливо, в онлайні, в соцмережах? Насправді, ми теж не планували створювати онлайн-видання. Для нас це був переломний такий момент, коли був локдаун. Ми не мали можливості розповсюджуватися, оскільки ресторани, салони краси були закриті, а це наші основні точки розповсюдження у Луцьку. І тоді ми подумали над тим, що інтернет і ЗМІ настільки перенасичені негативною енергією і негативною інформацією, що, можливо, ми можемо створити альтернативу, коли онлайн-ресурс може розповідати про тренди, може розповідати про моду, про гастрономію, здоров'я, про б'юті-процедури. За досить короткий період часу ми створили це видання, ми запустили його, не ставили якихось великих ставок на те, що його відразу почнуть читати, бо чомусь таки наші люди більше реагують на негатив. Якщо робити аналіз, наприклад, статистик ЗМІ онлайн. Але ми розуміємо, що є ком'юніті людей, які цінують класну, позитивну, добру інформацію. І які слідкують за трендами, за модою. І ми для них, мабуть, джерело цієї інформації. Оцінювати зараз і сказати, наскільки цей проєкт успішний чи ні, я ще не можу. Я можу сказати точно, що коли нам всеукраїнські бренди телефонують і питають за розміщення, і кажуть, що вони щиро здивовані, що такого рівня дизайн сайту, що такого рівня інформація і глянець, і зйомки можуть бути в регіоні, вони відверто здивовані і йдуть з нами на цю співпрацю, підписують з нами договори на досить довгий період часу. Для мене це вже визначає успіх наш і те, що ми все робимо правильно.
Ще, до речі, ти пригадала про ком'юніті. Я знаю, що за ці роки утворилося і спейс-ком'юніті серед ваших клієнтів. Взагалі, в який момент, от цікаво, зрозуміли, що дійсно є от уже ваше таке ком'юніті спільне? Ну, мені здається, що ті люди, які, власне, звертаються до нас, вони вже є стильними, вони вже дбають про свій імідж, вони вже піклуються про те, щоб їхній продукт був класним і користувався популярністю. Нам приємно, що ми об'єднуємо цих всіх людей. Тобто, переглядаючи журнал, ви точно знайдете для себе якісь якісні бренди, які вас здивують і своїм сервісом, і своїми послугами, і своєю унікальністю на ринку. Що стосується Space Community, мабуть, коли була вечірка неземна 2 роки тому, яку ми організовували на 5-річчя журналу, це була вечірка, яку ми задумали від самого початку не як вечірку-презентацію, що стосується якогось нового продукту чи відкриття. Ми хотіли просто зробити вечірку вдячність для наших клієнтів, що вони стільки років з нами. Ми складали списки, всі люди були запрошені, які працювали з нами коли-небудь, хоча б один раз, чи працюють з нами вже довгий період часу. І я пам'ятаю, що коли вже сходились ці всі гості, ми стояли командою, спостерігали за ними, і ми розуміли, наскільки ці всі люди стильні, красиві, як круто, що вони комунікують між собою, вони користуються послугами один одного, довіряють. І мені дуже хочеться вірити, що все-таки на цю комунікацію і знайомство брендів ми безпосередньо теж вплинули. Ще також хочу зачепити тему нової твоєї дитини, так? Нещодавно ти запустила і реалізувала бренд текстилю у Луцьку. Я так розумію, спочатку це планувалося ніби як для дому. Зараз, мені здається, це набирає якихось більших обертів. Хочу почути від тебе. Ну, мені завжди хотілося, крім послуг, продавати ще якийсь фізичний продукт. Ми з Юрою довго не могли визначити, що б це могло бути. Тобто ми аналізували ринок, аналізували, що є, що користується популярністю і так далі, і не могли знайти оце щось особливе, що буде і нам приємно робити, власне. Чи ми будемо користуватись безпосередньо. І що може, наприклад, ну, бути популярним серед споживачів. У нас є сімейна традиція, коли на вихідних готує Юра, а я фотографую, власне, їжу. Я це роблю для себе, ці фото практично ніколи не бачать там, в соцмережі, наприклад. І мені завжди для кадру не вистачало якихось елементів, не вистачало текстилю якісного, гарного в мінімалізмі. Такого, щоб був ефект картинки з Пінтереста, наприклад. І просто в один з днів я зрозуміла, що, в принципі, я ж можу його створити сама. У мене є для цього всі ресурси, у мене є класні дизайнери, які створять логотип, у мене є відділ SMM, який мені допоможе з просуванням. Юра це відфотографує чи зніме відео. Тобто, у нас були всі інструменти для того, щоб сформувати цей бренд і запустити його. Потрібна була лише ідея, от вона з'явилась. Ми відшили там перші колекції текстилю, потрапили в високий сезон, тому що це було перед Новим роком, і людям важливо накрити гарний стіл. Тому відразу, для нас було приємним здивуванням, що відразу почали купувати. Почали купувати не тільки в Луцьку, почали купувати в інші міста. Ось, з часом я зрозуміла, що, в принципі, можна розширитись і почати відшивати постіль, але обов'язково потрібно продумати це все так, щоб ця постіль була особлива. Тому зараз вона йде з якимись мотивуючими чи цікавими фразами, власне, вишитими на подушках. Про те, якою є ваша сім'я на роботі, ми вже зрозуміли. Ще також цікаво, які ви вдома, які у вас є власні сімейні цінності, можливо, щось переймали від своїх батьків, можливо, щось уже нове впроваджуєте у свою власну сім'ю. Поділись. Можу сказати, що ми з Юрою не поділяємо роботу і дім, оскільки це все наше життя, ми живемо вже так досить довгий період часу. Ми можемо поговорити вдома про роботу, оскільки безпосередньо це впливає на рівень нашого життя, на те, як часто ми подорожуємо, чи як ми живемо і де ми буваємо. Що стосується виховання,
то я схиляюсь до тієї думки, що все-таки дітям потрібно давати трошки більше свободи і не обмежувати їх якимись рамками, чи, можливо, не перекладати на них якусь відповідальність раніше часу. Ну, тобто вони повинні насолодитись дитинством, вони повинні вже в якомусь ранньому віці приймати самостійно якісь рішення і розуміти, що їм подобається, наприклад, а що не подобається. Тобто, коли нам Лера говорить про те, що вона хоче займатися музикою, грати на гітарі, ми дозволяємо їй це робити і купуємо гітару, сприяємо цьому. Якщо вона не хоче ходити ні на які інші гуртки, а хоче ходити лише на англійську, ми теж йдемо їй на зустріч. Мені здається, що людина, яка вихована з любов'ю, виростає і самодостатньою, виростає незалежною від думки оточуючих, наприклад. Якщо вона виховується в спокійній сім'ї, де на її думку зважають, я думаю, що тоді в такої дитини все точно вдасться. Ще також цікаво, чи впроваджуєте ви вже у свою сім'ю фінансову грамотність? Угу. Нас не виховували, на жаль, так, тому що не було прийнято і так далі. І у школах ми також бачимо зараз, ну, в принципі, у приватних позитивну динаміку в цьому плані. Розкажи, як у вас усередині? На що любите витрачати, на що дозволяєте витрачати і на що потрібно витрачати лишні кошти, на ваш погляд? Що стосується фінансової грамотності, то насправді ми, мабуть, останній рік з Юрою приділили цьому достатню кількість часу. Ми багато читали, навчались, слухали, тому що реально нас не виховували і не вчили, куди потрібно вкладати гроші, щоб вони працювали, на що не потрібно витрачати. Ну, для мене дохід – це завжди індикатор. Індикатор того, чи правильно ти займаєшся своєю справою, чи все ти робиш так, як потрібно. Зрозуміло, що гроші дають можливості. Вони дають можливості на розвиток, можливості на подорожі і так далі. Але в першу чергу потрібно, мабуть, зважати на те, як ти працюєш і який ти ефект від цього маєш. І вже тоді в цьому напрямку розвиватися. На що найбільше от любиш витрачати, скажімо так, саме для себе? Я знаю, що точно на розвиток в плані якогось навчання. Ну так, на це ніколи не шкода грошей, це дійсно так. Тобто, якщо людина, яка лектор чи яка запускає якийсь свій курс, для мене є особисто лідером в якійсь справі, і я довіряю їй, її досвіду, і продукти, які, наприклад, вона створює чи вона веде, для мене є прикладом, то, звичайно, я не пошкодую на такі курси ніколи грошей, тому що вони завжди дають свій ефект. Навіть там після останнього проходження курсу мені здається, що це мені дало ще більше натхнення до створення текстилю. Тобто я тоді відчула в собі сили, відчула, що в мене є база знань, яку я можу використати в цій сфері, хоча до цього ніколи цим не займалася. Загалом, гроші псують все-таки людину чи відкривають? Мені здається, що коли в житті людини з'являються гроші, які вона заробила власною справою, власними недоспаними ночами чи навчанням, розумом, фізичною працею, то тоді вони точно її не псують. Ще також цікаво, чим надихаєтесь, все-таки робота творча і постійно потрібна, як ти завжди говориш, ось ця надивленість. Угу. Думаю, що коли ти перебуваєш завжди в одних стінах, в одному місці, це важко, напевно, зробити, хоча всі маємо телефони, гаджети, але мені здається, що подорожі найкраще, напевно, впливають. Ну, зміна картинки, звичайно. Типу, коли ми довго працюємо багато, коли у нас насичений графік, то навіть виїхати на кілька днів реально відчувається перезавантаження, і в тебе вже якісь нові думки і нове дихання, і ти повертаєшся на роботу, і тобі хочеться робити більше. І ще, якщо ти там їдеш за кордон і маєш можливість перейняти якийсь досвід схожих бізнесів, або ти бачиш, як рівень сервісу, наприклад, в якихось там закладах за кордоном, ти розумієш, що ти можеш, власне, втілити і тут в себе. Тобто, ну, 100%, що подорожі надихають, і потрібно завжди на це виділяти час. І для того, щоб побути сім'єю, власне, навіть на відпочинку, і для того, щоб собі змінити картинку. Якими глянцями все ж таки надихається спейс? Чи це українські, чи, можливо, закордонні? От такий топ власний. Ну, зрозуміло, що
ВОК є тим виданням, де можна надихнутись і, власне, і візуальною картинкою, і наповненням, і те, як вони присутні в соцмережах. Ми слідкуємо, моніторимо всі країни світу для того, щоб розуміти, що зараз в тренді, як потрібно рухатись. Зараз є можливість в онлайні реально переглянути всі можливі видання світу. Ми це робимо час від часу. Не можу сказати, що ми слідуємо якомусь одному. Ну, тобто це ж потрібно ще зважати на менталітет, ну, потрібно зважати ще на якісь можливості і так далі. Тобто, але те, що ми приділяємо цьому час, щоб надихнутися іншими виданнями, це точно так. Знаю, що в Україні є такі видання глянцеві, але вони продають все-таки свої випуски з місяця в місяць. Чи не задумувались ви над таким ходом? Я до певного періоду думала, що єдиний спосіб масовості, насправді, це безкоштовне розповсюдження. Тобто ми зараз присутні у всіх найпопулярніших місцях Луцька. Будь-хто може взяти це видання з собою, ми надаємо їх в достатній кількості. Якщо нам телефонує якийсь заклад і каже, що вони закінчились, ми їх можемо привезти ще. Тобто, але коли нам телефонують з інших місць, а таке зараз трапляється все частіше, то ну, ми зараз вже задумуємось над тим, що потрібно, мабуть, продаватись. Але для цього потрібно ще продумати, які це повинні бути локації. Тобто, де велика прохідність, де потенційно наші читачі чи рекламодавці. У нас є плани виходу на інші міста, і зараз ми в процесі підготовки до цього. Тому що ми промоніторили, зрозуміли, що є міста, де немає глянцевих видань на даний період часу. Ми хочемо спробувати себе, наприклад, зараз в Івано-Франківську. Ми вже там в процесі переговорів з рекламними агентствами, які нам допоможуть з популяризацією, з клієнтами, які вже хочуть працювати з нами. І, можливо, там ми будемо продаватися. Кажуть, що глянець, він відходить. Хоча, дивлячись на статистику і за тим, як хто спостерігає, хто рекламується, все-таки він розвивається. Тобто тут думки діляться. Чому вони діляться і які все-таки перспективи саме в глянцевому виданні ти бачиш в Україні? Ну, навіть якщо дивитись на досвід закордонних видань, да, де в принципі, що стосується діджиталізації, там набагато ще активніше все, чим у нас, то, в принципі, там глянці собі існують і досі, і вони популярні, їх так само купують. І просто є категорія людей навіть у нас, які між глянцем і онлайном вибирають глянець. Їм кажуть, що фізично відчути ці сторінки, подивитись на себе на обкладинці, їм набагато приємніше, чим скролити екран телефону. Тому зараз можу сказати, що це навіть 50 на 50. Тобто 50% наших читачів і наших рекламодавців обирають глянцеве видання, тому що для них воно має більшу цінність, чи просто інформація, наприклад, на сайті. А є люди, які вірять в те, що все-таки в там, Інстаграмі чи в онлайн-ресурсі людина може поглинути зараз набагато більшу кількість інформації, більше продивитись і обов'язково побачить їхню рекламу. Є свій ефект 100%. Просто, можливо, варто поєднувати власне, і друковане видання, наприклад, і якийсь онлайн-ресурс чи рекламу в інтернеті. Бізнес в Україні – це коротко. Важко. Чим більше грошей, тим… Більше можливостей. Опиши себе трьома словами. Відповідальна, серйозна, добра. В дитинстві мріяла стати. Мріяла мати глянцеве видання. Клас. Чи буває соромно? І якщо так, то в яких випадках? Ну, не пам'ятаю, коли мені останній раз було соромно. Реально, я намагаюся виконувати свою роботу якісно, і тоді мені за неї не соромно. Чи є такі моменти, які точно не зможеш пробачити? Я ціную в людях чесність. Якби довелося обирати, то кар'єра чи сім'я? Я би поєднала. Ідеальний відпочинок. Особисто для тебе. Він який? Неактивний.
Кому легше будувати кар'єру? Жінці чи чоловікові? Мені здається, що зараз вже немає різниці. Уяви, що можна обрати суперсилу. Що це буде? От перше, що приходить на думку. Ну, часом я би хотіла читати думки інших людей. Але чи піде це в користь? Да, я от теж питання, завжди так про це думаю. Ну і все-таки, як виглядає твоє власне життя і бізнес-життя через там 10-15 років? Чи маєш ти цю картинку? І якщо так, то чи готова нею поділитися? Ми маємо всі шанси на те, щоб Space став в Україні популярним виданням. Ми прагнемо до цього, і в нас є в планах через кілька років до цього прийти. Зрозуміло, що це не може відбутись просто вже і зараз. Для цього потрібно ще проробити дуже багато роботи. Я б хотіла, щоб бізнес був побудований так, щоб я мала більше трошки вільного часу, можливо. Не для відпочинку, а для, можливо, розвитку якихось ще нових бізнесів. Тому що зупинятись не хочеться. І вже коли ми відчули, що ми маємо досвід, і ми знаємо, як це робиться, і якщо мати на це можливості, то можна розвиватись і далі. Я дякую. Дякую ще раз, що завітала, і впевнена, що усе вдасться. Нашим глядачам я нагадаю, що сьогодні ми спілкувалися із Іриною Леван. Я дякую, що ви були з нами. Підписуйтесь на нас у соцмережах, також вмикайте 12 канал. Нагадаю, це бізнес-бранч, де ми традиційно розповідаємо вам про історії успішних та провідних людей в Волині. З вами, як завжди, я, Луїза Каримова, і до зустрічі в ефірі та в мережах.